Приємна новина надійшла сьогодні із Галича. Тут розпочали капітальний ремонт залізного мосту, який наразі використовується як пішохідний. Міст має історичну цінність, йому вже 101 рік. На його оновлення буде використано 1 мільйон гривень. Планом робіт, які тут проводитимуться, цікавилися наші журналісти. Найстаріший Галицький міст зведений із заліза ще в 1912 році. Після того, як в кінці 90-х в дію став новий міст, старий став пішохідним. Міст є практичним, бо ним запросто і швидко можна добратися з одного боку Дністра на інший. Раніше проводилися його ремонти, переважно поверхові, востаннє фарбувався у 1986 році. Всюди ми зверталися і в Кабінет міністрів для того, щоб відремонтувати цей міст, щоб він залишився в нас як пам'ятка архітектури 19 століття. Тому ми всі зусилля прикладали і хотілося це зробити, зверталися в ті країни, які будували колись. Це значить, за Австро-Угорщини будувалося, а будувала Варшавська механічна фірма, яка будувала цей міст. Це є дуже хороший міст, як в архітектурному плані. І цьому році субвенція державного бюджету була призначена 1 мільйон гривень, які були виділені для капітального ремонту мосту. Сама вартість 1 мільйон – це малі кошти для того, щоб його повністю зробити. Тому прийнято було рішення зробити тільки самий настил, який повністю прогнив. Зараз повністю до металевого каркасу знімається пішохідне полотно. Дерево цілком протрухло, зате цвяхи добре збереглися, розповідає майстер. Тут досить великий шар асфальту був зверху. Це теж велике навантаження, правда? Ну, ви собі представте, це і 28 сантиметрів, і на 25 сантиметрів, ну, по-різному. Знімаєте цей шар? Так, цей шар. Ну, а він має 312 метрів і полотно шириною 5 метрів. Це десятки тонн тут. Дуже так, це однозначно десятки тонн. Це 400 тонн асфальту. Є сподівання, що після нового легшого покриття, фарбування металевого каркасу та електричного освітлення міст стане справжньою окрасою міста.